Водій мотоциклу Денис часто їздить міськими автошляхами. Відзначає, після зими проблемних доріг у Кременчуці вистачає, але вже є позитивні зміни. Бачив, як займаються ремонтом доріг, і вони це роблять дуже якісно, і дороги, правда, стають краще. Після того, як запрацював Кременчуцький асфальтний завод, шляховики активно розпочали оновлювати міські автомагістралі. Цього дня працівники комунального підприємства «Шер БУ» завершували роботи зі зняття асфальтобетонного покриття на вулиці Першотравневій поблизу річкового вокзалу. Сьогодні плануємо зробити десь приблизно 1500 квадратів, зняти старе асфальтне покриття, підготувати, щоб положити нове. Через те, що ми ріжемо велику глибину тут на даному участку, ми додаємо подачу води, і через те, що тертя води з асфальтом відбувається дуже велике, йде велике випаровування води і стоїть дим. Тому це не є нічого таким страшним, і хай люди не думають, що там у нас фреза горить. То так і потрібно. На завершальному етапі – ремонт дороги на вулиці Київській. Там комунальники закінчать укладати основний шар асфальтобетонного покриття. Тож нова дорога радуватиме водіїв вже зовсім скоро. На даний час ми проложили 250 метрів асфальтобетонного покриття. Плануємо в ближайші строки закінчити. Все буде залежати від погодних умов. Активну роботу шляховиків помічають і містяни. Я бачу нову техніку, що для ремонту дорог. Делается, конечно. 29 сентября. Дорогу повністю зчесали, от ще роблять нову. Діло продвигається. Якщо погодні умови дозволятимуть, комунальники асфальтуватимуть. Якщо ні, і надалі проводитимуть підготовчі ремонтні роботи. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.